У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана підрядник Андрій Черніцький вирізає гнилі ділянки на залізному космодромі авторства Миколи Мазура, а на їх місце приварює нові залізні латки. Залишилося нам ще по зварювальних роботах ще цей тиждень і, можливо, ще наступний тиждень зварювальних робіт. Далі ми будемо приступати до покраски. Коли його почали ремонтувати, спочатку фотографували, я злякалася. Я думала, що його хочуть порізати на металолом. Але, слава Богу, заспокоїлася. Я дуже рада, що його ремонтують. І пофарбують взагалі, буде добре. Наші діти граються, їм подобається, дуже хотіло б, щоб вони були в охайному вигляді. І якби вони ще були в хорошому стані, щоб ти не хвилювався, що дитина десь зачепиться, поцарапиться. За словами Андрія Черніцького, роботи з ремонту космодрому, які він виконує вдвох з помічником, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. Відремонтувати космодром планували минулого року, але не знайшли виконавців робіт, каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Тетяна Цип. І в цьому році, подякувати нашій удачі, ми знайшли підрядника, який взявся за такі досить великі обсяги робіт і виконує їх на місці, тому що іншими передбачалося, що скульптура має бути демонтована в заводські умови і там повністю проходити реставрацію. Але це дуже дороговартісні роботи, тому ми зупинилися на поточному ремонті. Закінчити зварювальні роботи підрядник обіцяє за 2 тижні. Потім приступить до фарбування скульптури. Презентувати хмельничанам та гостям міста готову скульптуру Мазура він планує до кінця серпня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.